500 дронів і пікапи чорним запорожцям передали громади Київщини. Цього разу чергова партія військової допомоги для 72-ї окремої механізованої бригади імені чорних запорожців. Очільник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко відвідав захисників, що воюють на Донбасі, та передав очікуване підкріплення, щоб більш прицільно знищувати російських окупантів та збільшувати втрати ворога. Передали 500 дронів. Частину цих пташок закупили коштом обласного бюджету. 200 одиниць придбала громада Білої Церкви. Завдяки підтримці громади Броварів тепер у захисників є ще 4 новенькі пікапи. За словами Кравченка, наші воїни отримали від районів та громад Київщини також інше обладнання, необхідне для виконання бойових завдань. Керівник КОВА подякував захисникам та всім громадам Київщини за постійну підтримку наших військових.